Анбалдлінг не пройде. Хмельницька міська рада проти нового газового тарифу. Аби висловити свою позицію, депутати навіть зібралися на першу у 2020 році позачергову сесію. Свої претензії виклали у зверненні до уряду, прем'єра і президента. Хмельницький міський голова обурений. Мовляв, новий газовий тариф незаконний. До слова, йому за транспортування нарахували 213 гривень. Це більше, ніж 10% від спожитого. Причому я реально будував мережі своїми руками. Сам своїми руками в 2007 році я будував газові мережі, і ще як всі люди скидався, тоді це було 2,5 тисячі гривень. Це були космічні гроші на те, щоб ці мережі побудувати. І тепер за те, щоб мені по них провели газ, заплатити 213 гривень, ну це дивно для мене, як для людини. В Хмельницькій міській раді кажуть, торік вже була спроба впровадити новий газовий тариф. Однак тоді вдалося достукатися до керівництва країни. Мовляв, перемогли, бо згуртувалися. Близько 200 різних рад прийняли категоричну незгоду. Була неймовірна реакція з боку людей. І тоді це рішення скасували. Постанову про абонплату з газ скасували. Тепер ми сподіваємося, що реакція так само буде максимально масовою, і я думаю, що це теж призведе до її скасування. Загалом під час позачергової сесії депутати розглянули 14 питань, серед яких зміни до бюджету в зв'язку з необхідністю купити ще дві земельні ділянки під рекультивацію сміттєзвалища. Ціна питання – понад півмільйона гривень. Власне, це рішення передбачає перекидання частини коштів, які були передбачені міським бюджетом на оцінку впливу на довкілля по цьому проекту, на власне придбання цих двох земельних ділянок загальною площею 40 соток. А ще під час сесії депутати одноголосно перейменували юридичний відділ міськради в управління правового забезпечення, прийняли у комунальну власність два каналізаційних колектори та водомережу і опрацювали 5 земельних питань. Юлія Астафурова, Павло Євтемій, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.